Діти займають місця в двох автобусах. Посадка завершена. Трохи більше 3 годин в дорозі і вихованці спортклубу у таборі готуються вирушати. Технік заповідника Олег Циганков розповідає, що саме побачать діти. Вони йдуть по маршруту, дивляться висока протечанська скеля, краєвид на Запорозький поріг, він ще по-інакшому називається інтеграл. От, і краєвид на село Грушівка, яка напроти знаходиться, і побачать слаломну трасу. Група вишукувалась, починається похід. Першими йдуть пупси. Так тренери кличуть найменших вихованців. Далі трохи старші хлопаки та дівчата. Замикають групу 16-17-річні хлопці, які вже мають досвід у таких заходах. Перша перешкода – підйом на скелю. Пупсам допомагають батьки або тренери. Тропа вузька, всі йдуть шеренгою. Фотосесія на вершині. Група починає спуск із зворотнього боку скелі. Трохи далі ще один підйом, і перед групою з'являється Родонове озеро. Діти фотографуються і ловлять ящірок. Хтось позує на фоні водойми. Зупинка не тривала. Головний тренер командує рухатись далі. Кілька перших кілометрів подолано. Оголошується привал, щоб підкріпитися. 7-річний Ярослав йде з мамою Юлією. Хлопець займається східними єдиноборствами з грудня. Каже, що похід важчий за тренування, але цікавіший. Важче. А чим важче? Важче, що він дуже більший і довгий. Мені сподобалося, як я сиджуся. Попала в подір'я. Попала по дереву, і много туди металів і квітів. Я думаю, це позитивно дітям, молодежі. Та навіть батькам треба виїжджати на такі заходи, щоб якось відключитися від нинішніх проблем наших. Спортсмени підкріпилися бутербродами, солодощами. Ярослав – редискою. Привал закінчено, група рушає далі. Ряд розтягується. Важкопрохідні хащі можна подолати лише по одному. На шляху трапляються струмки. Їх переходять по заваленому гіллю. Замикаюча група підлітків розважає себе співами. Почали з державного гімну. Вийшовши на відносно рівну ділянку маршруту, відраховує стройовий крок 4-річний Владислав. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Хлопець йде з мамою Тетяною. Сім'я восени переїхала з Херсона. Хлопця майже одразу віддали займатися єдиноборствами. Навагалася, йому подобається. Прогулка така. Гуляється, нравиться йому. На шляху ще одна височина. З краєвидами на річкові пороги. Нетривалий привал ще кілька кілометрів хащами, очеретом та стрибків по скелястому камінню. Маршрут в один бік пройдено. Долали його 4 години. Тренери перераховують вихованців та перевіряють на наявність кліщів. Нічого не знайшли. Ще один перекус, і група за кілька хвилин рушить назад. Перед початком руху 6-річна Арина, яка 2 роки займається айкідо, дає інтерв'ю. Бачили личку, забирались на голову. Все, що я запам'ятала. Дівчина розповідає про найскладніші ділянки маршруту. На гілу забиралася. Назад діти, які займаються айкідо та бразильським джиу-джитсу, попри втому рухались швидше. В базовому таборі на них очікувало приготування рибної юшки, смаження м'яса, сосисок та маршмеллоу. 2 вогнища вже розпалені. Одне у мангалі для м'яса, інше на камінні під казан з юшкою. Сьогодні у нас традиційний поход. Ми вже декілька років з дітьми мандруємо таким шляхом від Мегеї до
Івановського мосту. Але в цьому році з війною ми це не можемо зробити, бо ми робимо кожен рік це з ночовкою. Фізичні показники теж покращуються, бо це відпочинок на свіжому повітрі. Діти більш дихають свіжим повітрям, у них з'являється дуже гарний апетит. Якщо ваші діти не погано їдять, то вам до нас. У таких походах, гартується, звичайно, виносливість, те, що ти переживаєш екстремальні ситуації і витримуєш фізичні навантаження. Майже 15 кілометрів різновікова група подолала за трохи більше, ніж 8 годин. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.